татові. Я не знаю дитинку, не знаю. Старші люди часто в розмовах згадують потужні великі дерева берести. Угу. Дідусь мені казав, що після війни якась пошесть пішла, і вони почали масово сохнути. Що знаєте, що я забула, знаєте, як виглядає той берест. Саме. Кажуть, щось середнє між кленом і каштаном, щось от таке, угу. Якесь цікаве листя має. То бачите, то воно якийсь знак. Знак біди великий. Такий, як от каштани, ота міль вчепилася і сохнуть. От щось пропало. Я не можу того берешта знайти. Не знаю, як він виглядає. Ми вже з вами колись говорили, я запитував, чи Тернопіль був зеленішим до війни, ніж зараз. Якщо я не помиляюся, ви казали, що зараз зеленіший, ніж тоді. Не здається, що так. Так? А було очевидно, що десь росте велике-велике старе дерево. От десь такі місця. Ота липа, що вже має більше 100 років. До війни вона була, ну, мала, хоч, ну, принаймні візуально, було зрозуміло, що це старе дерево, чи ні? Просто зараз вона тісниться між двома будинками. Як тоді там то місце виглядало? Чи я навіть собі. Пам'ятаю, що росло там дерево, росло. Пам'ятаю, так. Ну, воно зараз величезне, то гігант. А то таке собі деревце росло. Було таких дерев великих. Ну, в парку були дерева. В старому? Так. Mm-hmm.